У профтехосвіті області цього року недобір у 10%, це в середньому. А на професію продавець, до прикладу, попри те, що на ринку праці вона затребувана, не набрали жодної групи. Чому так відбувається і чи можуть впливати на ситуацію у закладах профтехосвіти безпосередньо? Про це говоримо сьогодні у темі дня з заступником директора, начальником управління професійної освіти та ресурсного забезпечення Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Антоніною Харчук та виконувачем обов'язків директора Державного навчального закладу Вище професійне училище номер 11 міста Хмельницького Василем Селізаром. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюємо із сурдоперекладачем Оксаною Фіновською, тож долучайтеся до розмови телефоном або пишіть у Фейсбук під прямою трансляцією. Пані Антоніно, як я вже сказала, на 10% недобір у закладах профтехосвіти, це в середньому, а в якому з училищ цей відсоток найбільший? Найбільший цей відсоток, звичайно, в тому навчальному, в тих навчальних закладах, які розташовані в місті Хмельницькому. Це така, скажімо, характерна ознака, коли вже зараховують учні професійно-технічні навчальні заклади. І сьогодні я хочу сказати, що у нас найбільший відсоток – це в Хмельницькому професійному ліцеї. Вони вже фактично перевиконали ті показники регіонального замовлення. На другому місці у нас йде Центр професійної освіти сфери послуг, теж місто Хмельницьке. І на третьому, знову ж таки, лідирує – це у нас ВПУ номер 25. Це по місту Хмельницькому. Якщо говорити про… В них найбільші показники виконання регіонального замовлення. Якщо говорити по тих навчальних закладах, які розміщені на території Хмельницької області, то я вам хочу сказати, що тут гарний показник виконання регіонального замовлення у Волочиському промислово-аграрному ліцеї. Там вже майже теж завершується вступна кампанія, тобто вони не будуть зараховувати учнів, хоча є можливість, бо продовжена вступна кампанія до 1 жовтня. Непогані, так, десь на рівні середнього обласного, це показники в Кам'янець-Подільському центрі професійної освіти. І сьогодні ми говоримо про те, що у нас ще є такий навчальний заклад, який розміщений в сільській місцевості, це от теж Ярмолинецький професійний ліцей, от в такому. А де найбільше не добрали учнів? У нас є один навчальний заклад, який, ну, такий специфічний. Це Грицівське вище професійне училище, художнє. Таких навчальних закладів в Україні взагалі 4. І в зв'язку з тим, що специфіка підготовки і відбору цих учнів на навчання досить таки, ну, скажімо, своєрідна, і там не кожен бажаючий навчатись просто в закладі професійно-технічної освіти може бути зарахований, а мова йде про художні професії, то ось там на сьогоднішній день найнижчий показник, тому що, по-перше, професійний відбір, а по-друге, все ж таки навчальний заклад розташований в селищі міського типу і добиратися. Хоча професії художнього спрямування дуже популярні серед молоді. І тому от я називала вам Хмельницький професійний ліцей, де у нас найкращий показник зарахування, це якраз пов'язано з професією художнього спрямування, тобто декоратори вітрин, художники-оформлювачі, теж стосується і ВПУ номер 25. А от в Грицеві, тобто місце розташування теж має дуже значення. Да, має велике значення, це по-перше. По-друге, ще от, використовуючи нагоду, що сьогодні ми запрошені до вас на передачу, то я хочу сказати, що шкода, звичайно, що молодь не цікавиться саме навчальним закладом, таким як художнє училище номер 19 в Грицеві, тому що там є можливість здобути на першому етапі робітничу професію і далі продовжити навчання і здобути освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. Це вже набагато якраз, ну, вищий ступінь навчання. Це прирівнюється до навчання, вони є акредитовані як вищий навчальний заклад на рівні коледжу. Пане Василю, у ВПУ номер 11, яким ви керуєте, яка ситуація? Скільки учнів не добрали? Ну, на сьогоднішній день, по-перше, подякував за запрошення і дякую сьогодні обласному телебаченню за те, що підняли таку актуальну тему, і її потрібно піднімати частіше, тому що
формування якраз думки населення, це в першу чергу батьків, випускників шкіл, йде, і від цього, ну, залежить багато, коли працює наше телебачення, коли працює преса, радіо, для того, щоб дійсно пояснити, дійсно донести ситуацію. В нашому навчальному закладі, ну, практично ми не є лідерами, але в будь-якому випадку ми десь на процентів 70-75 ми виконуємо на сьогоднішній день набір. Чому так недовиконання? Тому що ми буквально недавно отримали ліцензію на підготовку нової професії, нової, це вперше на Україні. І крім того, навчальний заклад виграв тендер такий, значить, проєкт Європейського банку реконструкції і розвитку, це по напрямку овочівництва, це майстер тепличного господарства. Вже сьогодні не секрет, що тільки п'ята частина овочів, фруктів в Україну, це є, ну, місцеве виробництво наше, яке в Україні. Решту продуктів заводиться за кордону. Тому ставило питання, значить, держава ставить питання, щоб було власне виробництво. Тому майстер тепличного господарства – це оператор технологічного устаткування в закритих ґрунтах, а також овочівник. Це надзвичайно перспективна професія. Ну, не добрали, тому що… А є на неї попит? Який на неї попит? Попит надзвичайно великий. Чого? Тому що, в будь-якому випадку, наскільки я знаю, наше місто Хмельницький, ну, стоїть актуальне питання, завдання. Значить, зараз відшукуються вже практично знайдені землі, де будуть будуватися теплиці, заходить інвестор, буде потрібно багато працівників, і це питання має бути закрите. Крім того, ми будемо вчити оцій професії, це перше, як збудувати, як виростити, як реалізувати. Тобто це цілий економічний блок підготовки даних фахівців. Разом з тим хочу сказати, що є трошки ще, ну, не зовсім таке питання набору у нас закривається. Це машинобудівна галузь, це токаря, це сусера по ремонту автомобілів. Сьогодні в машинобудівній галузі практично є один єдиний навчальний заклад, який готує по фахівців по металообробці. І стартова зарплата сьогодні від 15 до 20 тисяч, це випускник вже може отримати. Ну, от така у нас ситуація. Зайшла на сайт вашого училища і бачу, що найбільше переглядів 982 у спеціальності слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів. У той же час спеціальність рихтувальник кузовів, знову ж таки, але і електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах має найменше переглядів – 223. Чи так само в реальності? От перша згадана професія значно популярніша за другу? Знаєте, мабуть, це така конкурентна професія, тому що в місті Хмельницькому готують таку професію, як автомеханік, коротко говорячи, наші три навчальних заклади. І між нами йде така здорова конкуренція, і, мабуть, шукають і там, і там. Хоча на сьогоднішній день в нас напрямок рихтовка кузовів автомобілів і електрозварник практично, автоматично, напівавтоматичних машинах повністю закрити, тому що ринок надзвичайно потребує. Ми сьогодні не бачимо черги в відділах кадрів підприємств, які займаються виробництвом. А ще в переліку спеціальностей, яким навчаєте, побачили агент з постачання. Це теж щось нове? Ну, знаєте, що зараз жодне підприємство не може обійтися, практично не може працювати на склад і не може працювати без комплектуючих, без запчастин. Тому агент з постачання, ми його готуємо вузьконаправленим таким напрямком, що це іменно автомобільний профіль, профіль по запчастинах. І ми готуємо одну групу, в цьому році ми, не доведений був нам план і ми не набирали дану професію. Пані Антоніно, а в інших училищах області також експериментують, запроваджують нові професії? Ну, так, які звичайно, саме? У нас запроваджують нові професії і, скажімо, на сьогоднішній день це ще пов'язано з тим, от Василь Михайлович говорив про підготовку кваліфікованих робітників для тепличного господарства, і вже в пресі і на сайтах розміщено розпорядження Кабінету міністрів стосовно того, що 10 підприємств
чи організації нашої Хмельницької області мають змогу отримати гранти від Європейського банку розвитку. І хочу сказати, що із 10-5 – це заклади професійно-технічної освіти. Тому це дивно, це 30 мільйонів додаткових інвестицій в розвиток матеріально-технічної бази. І оці 5 навчальних закладів, вони перемогли в такому, скажімо, конкурсі, який проводився на рівні України. Було багато учасників. Ось, а чому перемогли? Тому що виступили з цікавими ідеями. От, до прикладу, місто Кам'янець-Подільське, ми знаємо, що це місто туризму, да? Але тими даними, які у нас є, не завжди можна задовольнити попит бажаючих туристів, які приїжджають в місто Кам'янець-Подільський, певними місцями для тимчасового проживання. А так як ми провели оптимізацію мережі закладів професійно-технічної освіти в місті Кам'янці-Подільському, ми вивільнили з приміщення, спільно сиділи, думали, гадали, як ці приміщення в подальшому гарно використовувати, і придумали такий проект, як, скажімо, створення учнівського навчального готелю для розміщення молоді, яка приїде саме в Кам'янець-Подільський, і обслуговувати їх будуть молоді люди, учні цього навчального закладу. І виникло питання про те, що потрібно відкрити професії, які пов'язані із готельним господарством. Майстер готельного господарства, майстер ресторанного готельного бізнесу і багато таких інших професій, там і, скажімо, покоївки, але для готелів. Ось це перелік тих професій, які сьогодні ми будемо пропонувати молоді, тому що ми чекали, що які результати будуть цього конкурсу, розумієте, оголосити, але ж це можна все, що завгодно, маючи відповідні документи, маю на увазі ліцензію. Але якщо немає бази, не створено, то це буде профанація. Зрозуміло. А от у топ-3 найстребовніших професій на ринку Хмельницького входять швачки, продавці і водії різних категорій. Про це повідомив директор обласного центру зайнятості Сергій Вишня. Далі спеціальності, пов'язані з роботою з інструментами. На такі спеціальності є попит в абітурієнтів? Є. Ви знаєте, що от на спеціальність швачка у нас конкурси. На жаль, продавці, незважаючи на те, що попит у роботодавців є, а от бажання прийти навчитися цієї професії в заклади профтехосвіти немає. Я думаю, що тут причина не тільки в тому, що може неякісна підготовка цих такої категорії кваліфікованих робітників. Мабуть, щось потрібно було би змінювати в системі прийняття на роботу тих людей, які пов'язані з обслуговуванням населення. Все ж таки продавець, ми бачимо, що зараз в магазинах приймають людей без відповідної освіти, саме в цьому напрямку. Дозвольте, я вас призупиню, бо маємо телефонний дзвінок, а потім продовжимо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір, слухаємо вас. Не чутно. Все, не чуємо телефонний дзвінок. Попросимо вас перезвонити, зателефонувати пізніше. І на сайті обласного центру зайнятості є інформація про міні-ярмарок вакансій, на якому замовник, а це переробне підприємство, запропонував 12 вакансій, серед них найбільше жилувальник м'яса і обвальник м'яса. А такому десь навчають? Ні, не навчають. Розумієте, в закладах професійно-технічної освіти навчають робітничих професій, які потребують такої суттєвої кваліфікованої підготовки. А ось, наприклад, таку професію можна здобути, мабуть, безпосередньо на тому чи іншому підприємстві через короткотермінові курси, короткотермінове навчання. У нас багато є таких професій, які сьогодні потрібні на ринку праці нашої області, але підготовка за цими професіями в закладах профтехосвіти не здійснюється. Наприклад, там оцинковщики, да? От для цього потрібно спеціальне обладнання. Потім там існують певні перестороги щодо професійної підготовки, мається професійної пригодності за станом здоров'я. Потрібно створювати нову матеріальну технічну базу і врешті-решт, скільки таких кваліфікованих робітників за такою професією нам потрібно на ринку праці. Тому, якщо є такі замовлення маленькі, то, звичайно, ми не можемо задовільнити в повній мірі. Для цього є служба зайнятості, вони використовують свої якісь шляхи. І маємо телефонний дзвінок, сподіваюсь, буде чути. Добрий вечір, слухаємо вас. Ага.
Добрий вечір. Не знаю, наскільки ви почули початок мого запитання, але в мене на рахунок кваліфікації тих випускників, отаких училищ. Тому що в мене сусідка закінчувала Хмельницьке училище, вона вчилася на швачку. І коли прийшла влаштовуватися на одне із підприємств, які шиють сукні весільні, на роботу, їй сказали, що її не візьмуть, тому що вона не вміє працювати на таких швейних машинках, як в них там знаходяться. То я не знаю, наскільки потрібні такі училища, які не готують настільки кваліфікованих працівників. Дякую. Можу відповісти. Розумієте, як в кожній галузі, в кожній професії нічого не стоїть, навіть на сьогоднішній день нічого не стоїть на місці. Базові кваліфікації чи базові вміння, звичайно, наші учні в поряду професій, в тому числі швачка, можуть здобувати і здобувають на тому обладнанні, яке багато років не оновлювалось. Але якщо це стосується міста Хмельницького, то я би хотіла би знати, мене цікавить адреса, який навчальний заклад вони закінчили, ця сусідка. Чому? Тому що в минулому році через постанову Кабінету міністрів з держави було виділено майже 400 тисяч гривень саме для модернізації бази матеріально-технічної для легкої промисловості. І на базі у нас поки що в місті Хмельницькому один навчальний заклад, центр сфери послуг, здійснює підготовку швачок, так скажімо, на високому рівні. І ось використовуючи ці кошти, був створений центр новітніх технологій по виготовленню, підготовці кваліфікованих робітників за професією швачка-кравець-закрійник. І я хочу сказати, що там обладнання не супернове, те, що можуть собі дозволити товаровиробники, напівавтомати, автомати. Я просто знаю трошки цю галузь, бо сама за першою освітою швейник. Ось. Але такі, скажімо, сьогоднішні нові технології, які там в училищі впроваджуються, наприклад, використання САПРО, не на кожному підприємстві навіть на сьогоднішній день є. І працівники, в нас укладені договори, працівники багатьох швейних підприємств проходять стажування в нашому навчальному закладі. Це за останній рік. Тому всі ці заходи були вживались. Тому я погоджуюсь. Специфіка пошиття весільних сукон потребує використання такого обладнання, яке виконує специфічні різні операції. Давайте ми не будемо так довго на цьому затримуватись. Пане Василю, а як на якому обладнанні ви навчаєте? Чи встигає воно за вимогами промисловості виробництва? Ми намагаємося знаходити свою схему підготовки, співпраці навчального закладу з діючими виробництвами. І на сьогоднішній день ми маємо 4 дільниці, навчально-виробничих дільниці на різних підприємствах. Адже не секрет, дійсно, як сказала Антоніна Михайловна, що кроки робить держава, виділяються кошти, але одночасно в всіх навчальних закладах неможливо це зробити. Тому наші навчальні заклади, в тому числі і наше, Вище професійне училище номер 11 співпрацює з підприємствами, такими як завод «Темп», який дав можливість створити навчально-виробничі дільниці. Крім того, є таке підприємство, як «Хмельниччина Авто», також надали можливість, адже не секрет, що, наприклад, що сьогодні автомобіль – це комп'ютер на колесах, і просто учень-випускник, який приходить на підприємство, допустимо, навіть автомобільного сервісу, він просто боїться підійти і десь якісь моменти. Тому є такий процес, як відбувається робота як наставничество. Тобто є наставники, де вони працюють в цьому плані. Крім того, є таке українсько-німецьке підприємство «Дювельсдорф Україна», яке надало можливість також приміщення для створення кабінетів теоретичного навчання на місці і дільницю, де діти відпрацьовують навики, набувають вже безпосередньо на виробництві. Я хочу сказати, що тут, що я хотів додати просто ситуацію, що ми пішли на те, щоб створювати навчально-виробничі дільниці, тому що це йде адаптація дітей, майбутніх фахівців вже до реального виробництва, плюс соціалізація їх вже в тих колективах.
Тому що не секрет, що якщо приходить молодий фахівець, і десь є старші люди, і вони хочуть взяти собі більш оплачуваний заказ, більш оплачуваний, тобто по зарплаті вони. Зрозуміло. А я хотіла б, я вибачаюсь, хотіла б додати, тому що Василь Михайлович розповідає про створення дільниць. Це гарний, скажімо, одна із форм адаптації, наближення навчання в умовах виробництва і дає можливість дійсно подивитись, підвищити якість навчання учнів. А інші ще є два шляхи, які ми сьогодні активно впроваджуємо. Це впровадження в навчальний процес елементів дуальної форми навчання за системою німців. І в нас цього року з 1 вересня 17 навчальних закладів, укладаючи договори з роботодавцями, будуть навчати саме в умовах з застосуванням цієї дуальної системи. Що вона, ну, коротесенька така суть, там нюанси. А давайте ми про це потім окремо поговоримо, да. Правда? Бо це ширша тема і цікава. І ми приділимо, да, час, тому що 4 хвилинки до завершення. Да. А ще є кілька питань. Дивіться, на тому ж сайті Центру зайнятості, про який я вже згадувала, є інформація, що найбільший виробник весільних суконь у Західній Україні буде радий отримати резюме від осіб, які володіють будь-якою іноземною мовою для подальшого навчання їх особливостям ведення зовнішньоекономічної діяльності. О, цікаво, чи в училищах є можливість навчати додатково іноземним мовам поза базовою освітою? Є, поза базовою. Прошу тільки коротко. Є, є. Ну, знову ж таки, весільні сукні, швейна промисловість, швейна галузь. Звертаюся знову ж таки до двох навчальних центрів, один в Кам'янці-Подільському, там теж спеціалізація і співпраця з роботодавцями, які спеціалізуються і шиють ці весільні сукні, і плюс місто Хмельницький, навіть у вас на телебаченні була передача, я знаю, стосовно весільних суконь, і там давали характеристику підготовки учнів, які навчаються в центрі сфери послуг. У нас є курс іноземної мови, англійської на сьогоднішній день, з професійним спрямуванням викладають фахівці, і тому кожен бажаючий, хто хоче безпосередньо за додаткову плату в навчальному закладі отримати ці знання. Зрозуміло. Робоча група з питань розвитку профтехосвіти при Хмельницькій міській раді впродовж року аналізувала діяльність відповідних закладів. Із членом цієї групи Сергієм Полісюком ми поспілкувалися перед ефіром. Він вважає, що система профтехосвіти потребує кардинальних змін. Давайте його послухаємо. Перше, треба прибрати загальноосвітню програму з професійного навчання. Професійне навчання має бути чітко професійним, конкретним, інтенсивним, щоб далі. Треба прибрати з переліку професій, які готуються за державний кошт чи за муніципальний кошт, прибрати ті професії, які не мають взагалі готуватися. Я вважаю, що барменів готувати за гроші громади – це просто єрунда повна. Перукарів не треба готувати. В нас є Академія перукарського мистецтва, туди гроші платять люди самі, щоб навчитися. А тут ми ще доплачуємо, щоб навчити. Люди добрі, щось не те відбувається. От такі професії треба забрати. Нам дійсно потрібні професії – токар, слюсар, тобто професії, які пов'язані насамперед з оборонкою. Бо там біда, чорна біда. Я про муніципальні служби не кажу, бо там недостаток теж людей є, і тим більше в регіональному замовленні, яке узгоджене на рівні міста і подано було в обласну адміністрацію, там ці професії вказані. Но насамперед ми були на зустрічі з нардепом Констанкевич, і директор оборонного заводу київського сказав, що в нього середній вік токаря 79 років. Середній вік, не максимальний, середній. Тобто стоять діди біля станків, які щось ще можуть робити. Вибачте, в нас питання оборони найболючіше. А в нас діти не хочуть туди йти. І наш ефір уже добігає кінця. Прошу дуже короткі ваші коментарі. Прошу, я хотів сказати, що є дійсно проблема вибору професій. Тому ми повинні проводити професійну орієнтацію, вже підключаючи виробництво, оті ж заводи, і не робити профорієнтацію вже готових набраних дітей в професійно-технічному навчальному закладі, починаючи з школи. І я думаю, що в цьому році нам це вдасться, тому що є така ідея створити такий проєкт, значить, ну, типу соціального телебачення для того, щоб більше пропагувати оці робітничі професії дефіцитні. Зрозуміло. Прошу, пані Антоніна, і завершуємо. Що стосується, скажімо, інтерв'ю пана Сергія Полісюка, я хочу сказати, десь він правий, десь він, скажімо, трошки так критично до цього всього ставиться. Вони працювали з цією робочою групою. Ще є багато питань, які потребують узгоди, але державне замовлення і оборонка – це не муніципальні гроші.
я хочу відразу це сказати, щоб всі чули. У нас навчальні заклади отримують державне замовлення, фінансується така підготовка через державний бюджет. Гроші з обласного ні міського бюджету не беруться на підготовку фахівців, кваліфікованих робітників для тих заводів, які пов'язані з оборонною промисловістю. У нас підписані спеціальні документи, сюди підключений університет наш національний, тому тут питання повинно бути, ну, з цим зрозуміло. А все останнє, підготовка барменів, знаєте, ніде, ми все ж таки маємо гарну конституцію, і молодій людині не заборонено, законом передбачено, що ми маємо створити умови для того, щоб людина першу свою професію отримала за державні кошти. А державні – це і кошти громади, області, самої держави. Все зрозуміло. Дякую вам за участь. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. На сьогодні це все. Зустрінемось уже завтра у цій же порі.